4 листопада в Білоцерківській загальноосвітній школі першого ступеня номер 23 відбулася презентація нового комп'ютерного класу. Комп'ютеризація швидко увійшла в усі галузі нашого життя. Вивчення окремих дисциплін чи окремих тем з використанням комп'ютерної техніки – один із засобів урізноманітнення та оптимізації навчально-виховного процесу. В останні роки змінилися стандарти початкової освіти, тому на сьогоднішній день предмет інформатика вивчається у всіх класах. Це потребує збільшення або розширення мережі відповідних класів та забезпечення їх якісною технікою. Цього року міською владою було виділено 1 000 000 гривень з місцевого бюджету на комп'ютеризацію навчальних закладів міста, з яких вже закуплено 13 комп'ютерних комплексів. Білоцерківська загальноосвітня школа першого ступеня номер 23 має невелике приміщення та малі класи, тому створити стаціонарний комп'ютерний клас не було можливості. Для вирішення даної проблеми було закуплено ноутбуки, які є мобільними та дають можливість ефективно налагодити навчальний процес. Враховуючи, що світ змінюється, і ще 15 років назад навіть ніхто не сподівався, що технології підуть так далеко. Тому, звичайно, на сьогоднішній день це дуже важливо навчати дітей, починаючи з молодших класів, комп'ютерній грамотності. Ну і це такий, я би не сказав, що це подарунок. Це наш обов'язок забезпечити максимально комп'ютерною технікою навчальні наші заклади, щоб дітки могли вже оволодівати знаннями комп'ютерної техніки. От, я розумію, що вдома вони оволодівають там іграми і так далі, але ці заняття необхідні для того, щоб діти вже з початкових класів мали такі навички, які потім їм дуже допоможуть. З метою забезпечення комп'ютерним обладнанням даний навчальний заклад міська влада вирішила підтримати ініціативу батьків, які за власний кошт придбали половину ноутбуків та виділили з міського бюджету решту суми на їх закупівлю. Я думаю, що все-таки перспектива, мабуть, комп'ютерних класів за ноутбуками, бо вони вже сьогодні мають не менші, а кращі можливості. Тим більше вони можуть мобільно бути перенесені з класу в клас. Як ми побачили, наприклад, навіть 23-ї школи облаштовані всі кабінети і мають наявні Wi-Fi, інтернет стаціонарний, тобто в будь-який момент можна перенести з класу в клас і організувати вивчення інформатики.